Фарбую броньовані склопакети, розсверлюю перфорацію та імітую слід руху від щітки двірника. Вітаю, друзі! Сьогодні я продовжую збирати модель бронеавтомобіля Козак 2 від українського виробника ICM. У випадку, якщо ви не бачили першу частину, раджу спершу подивитися її, а вже потім вмикайте цю серію. Приємного перегляду! У попередньому сюжеті я частково зібрав деталі кабіни та вдосталь їх забруднив. Для зручності фарбування буду збирати кузов окремо від рами. За інструкцією, в деталі B9 треба зробити 4 додаткові отвори діаметром 1 мм. Ці отвори потрібні для встановлення зовнішнього підвісу каністр. Інтер'єр моделі добре опрацьований, відтворено навіть кріплення для автоматів, які розміщені навпроти кожного сидіння. Виробник зробив зручну конструкцію кузова з двох половинок. Це дозволить пофарбувати внутрішню сторону окремо, так що не доведеться маскувати прозорі деталі броньованих склопакетів. Це ж стосується і дверей. Першим шаром задуваю чорну ґрунтовку, вона збільшить адгезію фарби та буде підготовчим шаром для техніки прешейдингу, мета якого візуально виділити тіні навколо об'ємних деталей та конструктивних елементів. Для цього розбавляю необхідний відтінок у пропорції приблизно 1 до 5, щоб фарба була напівпрозорою. Така пропорція дозволить наносити фарбу в декілька шарів, аби контролювати виділення тіней. Згідно до фотографії, маскую елементи, які необхідно пофарбувати в чорний колір. Деталі, які довго та складно маскувати, вимальовую окремо пензликом. На двері треба приклеїти технічні позначки. Декалі наносяться виключно на глянцеву поверхню, тому задуваю двері відповідним лаком. На матовій поверхні підкладка декалі стає білою, а на глянцевій візуально розчиняється. Далі все задуваю матовим лаком та масляною фарбою імітую легке запилення.
Якщо подивитися на фотографію броньованого склопакету, видно, що він має яскравий ізумрудний відблиск. Буде доречно відтворити цю особливість. Для цього задуваю прозорі деталі кольоровим лаком. Цей ефект виглядає дуже круто та позбавляє прозорих деталей іграшкового вигляду. Саме завдяки таким дрібницям масштабна модель стає зменшеною копією оригіналу. За сюжетом діарами двері будуть відчинені лише з пасажирської сторони, тому з водійською вже їх приклеюю та починаю збирати кузов. За рахунок високої деталізації інтер'єру, модель сама по собі стає діорамою зі своїми внутрішніми сюжетами. Давно не відчував таких емоцій. Стикування деталей просто неймовірне. Не дивлячись на таку складну геометрію з гострими кутами, кожен елемент стає на своє місце без перекосів та щілин. Збирати цю модель – одне задоволення. Друзі, дякую за каву! Та окрема подяка моїм спонсорам за вагомий внесок у розвиток каналу. Все, що ви бачите, створено завдяки вам. Як я вже казав, з пасажирської сторони, ймовірно, будуть відчинені двері. Тому, перш ніж склеювати половинки дверей, треба окремо пофарбувати рамку відповідної деталі. На етапі фарбування ці двері я планував приклеїти на декілька точок ПВА клеєм, але вони навіть без клею міцно сидять на своєму місці.
Для подальшої роботи треба замаскувати прозорі деталі. Для цього створюю креслення необхідних розмірів та завантажую файл у застосунок плоттера, де встановлю необхідні параметри, обираючи тип матеріалу, глибину різу та силу притискання леза. Плоттер – це багатозадачний пристрій, який візуально нагадує принтер. Але замість картриджів з фарбою в нього стоїть лезо, яке вільно обертається навколо своєї вісі. Одночасний рух робочої площини та коретки з лезом дозволяє вирізати дрібні деталі розміром менше 1 мм. Кому потрібні маски для цієї моделі, звертайтесь до мене в Instagram. Тепер можна встановлювати дрібне деталювання. Кріплення каністр має наскрізну перфорацію, тому буде доречно їх розсверлити. Єдине, що мені захотілося замінити в цій моделі, це захисну решітку ліхтаря. В реальності вона зроблена з тонких стрижнів та плоских металевих кілець. Створюю 3D-модель, зробивши діаметр вертикальних стрижнів 0,3 мм. Надрукована деталь виглядає більш привабливо. Не дивлячись на тонку конструкцію, вона вийшла неочікувано міцною. Також замінив кріплення бокового дзеркала та провернув решітку на 90 градусів, так щоб верхні силові елементи були перпендикулярно до напрямку руху. На фотографіях прототипу зустрічаються обидва варіанти, тому і той буде вірним. Просто мені таке розміщення більше подобається. На цьому модель готова до фарбування. Першим шаром задуваю чорну ґрунтовку. Не дивлячись на те, що колеса виготовлені з гуми, я все одно фарбую їх у чорний гумовий. Як би це дивно не звучало, але повірте, різниця є і це важливо. Далі в стандартний хакі додаю декілька крапель світло-зеленого. Так як фарба буде дутися на чорну ґрунтовку, треба додатково її висвітлювати. Модель фарбую за технікою пришейдинга, виділяючи тіні та конструктивні елементи. На капоті є гумові пластини. Їх буде зручно зараз замаскувати, аби потім окремо не розфарбовувати.
Коли база задута, переходжу до кольорової модуляції. В даному випадку беру помітно світліший відтінок та виділяю площини та деталі, які, ймовірніше за все, відбивають сонячне світло. Ця техніка значно збільшує об'єм та привабливість моделі. Для додаткового ефекту кольорової модуляції світлим відтінкам виділяю всі болтові з'єднання та дрібні деталі. На цьому етапі може здаватися, що це виглядає недоречно, наче розмальовка. У подальшому ці яскраві акценти будуть пом'якшуватись, а загальна картина стане об'ємною та збалансованою. Несподівано для себе помітив, що я забув приклеїти захисні скоби на бокових ліхтарях. В ідеалі це треба робити на нефарбованій моделі, але нічого іншого не залишається. Ці деталі було клеїти не так складно, як здавалося. Насічки у пластику значно полегшують цей процес. Тепер можна наносити декалі. Для цього задуваю модель глянцевим лаком. Водорозчинний акрил створює глибоку матову поверхню, через що його важко повністю перекрити глянцем. А заливати модель немає жодного бажання. Тому просто задуваю в декілька шарів, аби поверхня стала сатиновим відливом. Наношу декалі, використовуючи лише воду. В даному випадку спеціальні розчини взагалі не потрібні. Після нанесення перших декалей в інструкції помітив, що я пропустив гумові пластини на колісних арках. Виправляю цей момент.
Декалі цього набору – це просто знахідка. Вони вкрай тонкі та при цьому дуже міцні. На боковинках через перепади висот їх було клеїти трохи важко. Але тепер увага! Цю декаль я мучив протягом 5 хвилин. Та навіть після такого вона не дала жодної тріщини. Працювати з декалями від ICM – одне задоволення. Вони легко повторюють форму деталей та міцно фіксуються навіть на такій матовій поверхні. А після висихання перехід між декаллю та фарбою взагалі непомітний. Поки модель глянцева, можна виділити деталювання змивкою. Розбавляю масляну фарбу та точково виділяю виступаючі елементи. Після висихання змивки прибираю залишки та задуваю модель фінальним матовим шаром лаку. Задні ліхтарі фарбую, виділяючи помаранчевий поворотник та червоні габарити. Ділянку заднього ходу залишаю прозорою. Далі роблю ефект вигорання фарби, коли вона втрачає блиск та яскравість. Для цього рівномірно покриваю модель сильно розбавленою масляною фарбою. Після висихання вона створить цікавий матовий ефект. І наостанок пігменти. Нижня частина бронеавтомобіля має захисний кожух, через отвори якого буде набиватися грязюка. Тому спершу забруднюю раму, а вже потім приклею цей кожух. Для зручності нанесення фіксатору пігменту переливаю його в шприц та заливаю модель, так щоб увесь пігмент став вологим. І вже потім встановлюю захисний кожух.
На плоттері я також вирізав маски для виділення зони очищення щіток двірників. Але я тільки пізніше побачив, що з водійської сторони я зробив помилку, просто віддзеркаливши світ двірника. За кадром все переробив, ось так вже буде правильно. Пензликом та рідким брудом імітую маленькі плями. На цьому модель готова. Дякую всім за перегляд та увагу до мого контенту. Сподіваюся, це відео вам сподобалось. На наступному тижні буду робити діораму для цієї моделі. До зустрічі, друзі!